17 липня за календарем було професійне свято працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Ніяких святкувань, як минулі роки, а лише скромна подяка за тяжку працю та нагородження тих, хто всі сили вкладає в роботу. Життя нашої громади сьогодні важко уявити без цього сильного і прекрасного підприємства. Центрального гірничо-збагачувальний комбінат Петрівського кар'єру. Сьогодні не можна уявити, якби це не було цього селища, якби це не було побудовано такого. Не можна цього уявити. Я наскільки люблю цей колектив і завжди про це говорю. Це Гоковці, я вас люблю. От, тому що податки, робочі місця і оцей вигляд, який ми сьогодні маємо, ну не було б у нас такого, якби на це підприємство. Вони є основними платниками податків в наш бюджет. А помимо того, велику підтримку ми відчуваємо щоденно. В будь-якому питанні, коли ми звертаємося, через те ми сьогодні маємо такі побудовані, відбудовані благоустрої території, дитячі садки, школи, ну, все, що, всі питання, і які у нас тільки були плани на цей рік. Ми розробили стратегію з компанією «Метінвест». Ми працювали над нею рік, і компанія «Метінвест» нас взяла цю стратегію, свій бюджет, свій розвиток нашої території. Надіємось на перемогу, надіємось на те, що це все скінчиться жахіттям. І ми будемо далі розвиватися за підтримкою наших сільхозвиробників і нашого сильного підприємства. Я дуже вдячна цьому трудовому колективу за їхню працю, за те, що вони є, за їхнє сильне плече. І дуже вдячна. От, і ці люди, які сьогодні присутні в залі, вони особисто мають відношення до нашої громади, долучалися до різних справ для того, щоб наша громада... Це спеціалісти, які знають наші водоочисні, насосні, наші території, дороги, отсипають їх. Це ті спеціалісти, це ті люди, які безпосередньо допомагали нашій громаді. Дякую за теплі речі і дякую слова. Нагородити. Нагородження почесною грамотою Петрівської селищної ради працівників Петрівського кар'єру ПРАТ ЦГЗК, гірничо-транспортного цеху номер 2 ПРАТ ЦГЗК та товариства з обмеженою відповідальністю «Промгідротехбуд», начальника виробничого відділу Петрівського кар'єру ПРАТ ЦГЗК Антоненка Сергія Васильовича. Дорогу Петрівського
автотранспортних засобів автоколони номер 3 товариства з обмеженою відповідальністю «Промгідротехбуд» Півня Миколу Павловича. Хотів сказати, якщо можемо, то мусимо. Водія автотранспортних засобів автоколони номер 3 товариства з обмеженою відповідальністю «Промгідротехбуд» Яременка Віталія Вікторовича. Миру нам всім і найскорішої перемоги. Кожен на своєму робочому місці своєю плідною працею наближає наш день перемоги.